Народ, я не думав, що після цієї страшної нічної атаки, коли півміста залишились без тепла, води, електрики, щось може мене порадувати. Але сталася абсолютно несподівана подія. Пан Дмитро, а ми з ним спілкувалися якийсь час, він в Сполучених Штатах, величезний фанат, шанувальник правильної фототехніки Nikon. Якось він довго думав і придбав Nikon D200. Камеру надзвичайно витривалу, професійну, навіть, скажімо так, професійно зроблену, дебелу, міцну, із правильним сенсором. І почав нею фотографувати. Він надсилав мені свої знімки, які надзвичайно імпонували. От я зараз згадую їх, мені робиться радісно. Це правильні кольори одразу з фотоапарату. Те, що сьогодні намагаються відтворювати ряд фірм, компаній, виробників, Fujifilm, зокрема, зараз занурилися в цю тему. Про це у нас ще буде мова. Дай Бог електрику. Його фотографії будинків, пейзажів були з правильною світло-тіньовою перспективою, з кольоровою перспективою. І я, дивлячись на них, ловив кайф. Пане Дмитре, моє вам шанування і привіт. І от раптом, досить несподівано, вчора мені надійшла смс-ка: до вас приїде пошта. Як так може бути? І дійшла отака посилка зі Сполучених Штатів. Я не знав, що всередині. Якось пан Дмитро написав: там є старий об'єктив, який мій улюблений, але щось там з автофокусом, але можна фокусуватися руками. Я думав, про що йдеться? Розкрив цю посилку, а там щось важке. Кілограм скла і металу. З подивом і зацікавленістю я дістав щось загорнуте і почав потроху, помалу розгортати. І він з'явився перед моїми очима. Друзі мої, це легендарний Nikkor 70-200 мм f2.8 Made in Japan зі скла та металу. Я ще не випробував цей об'єктив. Мені надзвичайно кортить його випробувати в дії. Я знімаю з об'єктива кришечку і бачу захисний фільтр 77 мм. Скручую його і бачу невимовно прекрасний, ніжний об'єктив із чудовим просвітленням. І мені робиться добре. Пане Дмитре, мені робиться тепло на душі після оцього лиха, що спіткало, боюся, не востаннє моє любе, прекрасне
каштанами прикрашене місто, яке чекає весни в мінус 15. І думаю, як же буде добре, в який величезний кайф мені буде випробувати цей ваш надісланий, дякую за спонсорську допомогу з Америки, Нікор легендарний 70-200 мм з постійною діафрагмою 2,8. Я надзвичайно радий, що ви пам'ятаєте Україну. Я щасливий і задоволений, що ви дивитеся канал рідною мовою, який дивляться разом з вами тисячі наших друзів і однодумців. Адже найбезневинніше, найпрекрасніше, що може бути, це бачити у всій красі навколишній світ. І в цьому нам допомагає фототехніка. Це така технологія 20-го, а потім 21-го сторіччя, яка благословляє нас бачити вузьким кадром те, на що хотілося б звернути нашу увагу. Це був період, коли людей із кордонними станами свідомості, душевно хворих людей, навчали бачити прекрасне. Це були сеанси малювання, коли люди отримували мольберт, холст, фарби. І упродовж години, півтори, двох вони спостерігали щось гарне. Перепади світла на снігу між жовто-білим, золотавим і синім. Коли вони бачили, як квітнуть каштани, і вони це малювали. І оця зосередженість на хорошому допомагала їм ментально одужати. Сьогодні, коли ми з вами застали і провели, про це я казав у багатьох випусках, мить перевиробництва прекрасних камер з професійними можливостями, які, маркетологи іменували часто любительськими камерами. Ми спершу задешево, а тепер все дорожче отримали можливість бачити прекрасне кадром, вдивлятися в нього. Ідеш по вулиці, бачиш квітка. Ідеш по вулиці, бачиш світло й тіні. І ти починаєш у це вдивлятися. І щоб воно запам'яталося, засвоїлося, ти береш фотокамеру, навіть невеличку, маленьку фотокамеру, це називається фотозаписник. Запам'ятайте це слово фотозаписник. І фотографуєш цей прекрасний момент, цю мить, цей дивовижний елемент буття. Річ не в тім, що потім ти маєш можливість на моніторі комп'ютеру чи в камері роздивитися ще раз побачене. Річ в тім, що цей момент краси ти, фотографуючи, краще засвоюєш. Фотоапарат
Якщо хтось цього не зрозумів досі, якщо ви вважаєте, що фотокамера – це інструмент для заробітку грошей, так от фотоапарат – це інструмент, ліки для набуття нами ментального здоров'я. І всі, абсолютно всі, у кого стрес, хто перебуває під бомбардуваннями, хто, на жаль, пережив дуже неприємні речі і боїться грози, як боялася, до речі, моя бабуся, яка пережила німецьку окупацію і Другу світову війну, коли вона чула грім, грозу, то зізнавалася, що до 80 з лишком років їй хотілося впасти під паркан і сховатися під ним. Це у неї вже був рефлекс. І сьогодні такий рефлекс не лише у дорослих, а й в багатьох наших діточок. Так от, справжній дієвий спосіб лікуватися від посттравматичного синдрому – це змушувати себе дивитися на гарне, на прекрасне. Якщо ви хочете, щоб воїни або діти, які починають задихатися, коли відбувається з ними щось недобре, коли вони не можуть опанувати свій переляк, беріть фотоапарат. Беріть найдоступніший фотоапарат. Той, що помилково позиціонується маркетологами як любительський, хоча він здатний у цілком професійному форматі RAW фотографувати будь-які найвідповідальніші події. Беріть об'єктив. Можна взяти отакий, як надіслав пан Дмитро. Можна взяти набагато менший і простіший, щоб, наприклад, не дратувати оточуючих. Люди надзвичайно нервово реагують, коли хтось намагається фотографувати їхнє горе. Я пам'ятаю дні облоги мого рідного міста, коли величезними, довгими, звивистими чергами шикувалися люди під аптеками, під магазинами. Гуп! Лунало за кілька кварталів. Злякані злітали птахи, бо десь ударив снаряд чи ракета. Але черги похмурі, черги, які стояли за найнеобхіднішим, необхідним для виживання, отак присідали, але не розходилися. І дехто, хто ніколи в житті цього ще не бачив, наївно діставали смартфон чи фотоапарат, намагалися фотографувати цей наляканий, мовчазний натовп. І люди, звичайно, не з доброю думкою оглядали того, хто намагався хайпувати, фотографуючи чужу біду. Потім з'явилися нові причини ховатися, фотографуючи. І фотографувати щось абсолютно нейтральне, безневинне, що не має до нашого спільного лиха жодного відношення. Так от, беріть будь-який фотоапарат, беріть будь-який об'єктив, беріть фотомильницю і, друзі мої, фотографуйте. Прошу, молю вас, фотографуйте. Тоді буде краще вам, бо ви побачите, зосередитеся на прекрасному. Буде краще і спокійніше всьому нашому суспільству.
Бо воно пролікується ментально через фотографування, через фотографії. Будь ласка, зверніть увагу. На каналі є ціла рубрика, яка називається «Психологія фотографії». Це те, що має і здатне нас лікувати, морально, ментально лікувати. Фотографуйте, прошу вас, фотографуйте, вчіться фотографії. Пане Дмитре, щиро дякую вам і всім спонсорам нашого спільного каналу. Дякую за вашу гуманітарну допомогу. Коли в мене з'явиться в руках мій улюблений фотоапарат Nikon, я буду щасливим протестувати на ньому ваш об'єктив. Зичу всім глядачам цього каналу добра, миру і творчої наснаги. Хай вас береже Бог у вашому добрі. Хай Бог оберігає ваші родини. До зустрічі! І чекаємо на каналі найцікавіших новин зі світу фото-відеозйомки. З вами був Сергій Меркулов. Дякую за ваш перегляд. І традиційно дякую спонсорам нашого каналу, завдяки яким, сподіваюся, я зможу змонтувати цей випуск, коли, можливо, десь уночі. Дякувати електрикам, мужнім людям. У нас з'явиться світло. Світло нашим душам і нашим очам.